сплачувати за електроенергію постачальнику напряму, а не через посередника. Зазвичай до цього прагнуть мешканці новобудов. Після здачі будинку в експлуатацію люди платять за електрику забудовнику, бо відкриття особового рахунку – то окремий клопіт. А відтак, якщо керуюча компанія своєчасно не сплатила за спожитий ресурс, в енергопостачальника є мотив відключити від світла весь дім. Як укласти прямий договір з енергетиками, аби не бути заручниками неприємних обставин – далі у сюжеті. Олексій Зінченко мешкає в новобудові на житловому масиві Лівобережний вже кілька років. Розказує, весь цей час і він, і його сусіди без особових рахунків на постачання електроенергії. За спожите світло сплачують через юридичну особу – забудовника. Аби швидше отримати рахунки, створили ОСББ, а на вимогу забудовника навіть зібрали гроші на оформлення. Однак уже майже рік мешканці чують лише обіцянки. Управляюча компанія оформила лісовий щит по воді, осуществила пуск газа. Этот дом уникален тем, что в нем в каждой квартире автономное отопление, газовые котлы каждого висят. Вот. И застопорились мы на лицевых счетах по электроэнергии. Вот. Значит, застопорились, и стопор этот продолжался 2 года. Застройщик говорит... Через мене ви зробите, а самі ви не зробите. Відкрито говорить. Чому люди мають відкривати особові рахунки через посередника та ще й сплачувати йому за це гроші? Представник забудовника відповіді на це запитання не має. Чому ви мені телефонуєте? Бачите, я не можу прокоментувати дане питання. Тож їдемо за коментарями до фахівців. З'ясували, Олексію та його сусідам необхідно укласти індивідуальні договори із 2 компаніями – оператором системи розподілу та електропостачальником. Передусім, треба звернутися в ДТЕК, там укласти договір споживача про надання послуг з розподілу електроенергії та отримати паспорт точки розподілу. До речі, зробити це можна онлайн. Видається справка о технічних условиях і далі вже балансодержатель, тобто глава ОСББ, управляючий компания, кто есть балансодержателем мощности, обращается к нам в компанию, уменьшает мощность для жильцов, подает нам, корректирует свой договор в счет жильцов, то есть мощность уменьшает в счет жильцов. Далее обращается также к нам с проектным решением, с корректированным своим договором и ми приймаємо жильців на прямі договори. Процедура укладання прямих договорів до 20 робочих днів. Далі похід до електропостачальника. Компанії ясно. Інтереси мешканців будинку може представляти навіть одна уповноважена особа. Зокрема, очільник ОСББ. З паспортом точки розподілу звернутися в будь-яке відділення нашого енергоофісу, ясно, та маючи на руках паспорт точки розподілу, документ, підтверджуючи право собственності та підтверджуючи відповідну особу, звернутися для заключення договору на постачання. Процес заключення договору на постачання займає до 3 діб. Після цього, коли договор на постачання заключен, надається особовий рахунок. Отримання особового рахунку на електроенергію – процедура безкоштовна, наголошують фахівці. Після цього Олексій та його сусіди зможуть сплачувати за світло напряму постачальнику. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Володимир Турколець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».